Сьогодні сесія депутатів Дніпровської міської ради. Перед її проведенням біля стін мерії зібралися активісти та небайдужі громадяни. Мітингувальники вимагали розглянути чергову петицію, що набрала 11 тисяч підписів, і внести правки до бюджету. А саме, збільшити фінансування програми ЗСУ з 2,5% до 20% бюджету. Більш детально про вимоги протестувальників розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка. Понад півроку під стінами Дніпровської міськради відбуваються мітинги на підтримку Збройних сил України. Вимоги протестувальників досі не були розглянуті. 24 квітня під час проведення чергового пленарного засідання сесії міськради люди зібралися, аби вкотре довести свої вимоги до депутатів. Від них вимагають збільшення коштів міського бюджету на підтримку наших захисників. Городяни вимагають спрямувати мінімум 20% бюджету на потребу українського війська. Якщо у чиновників міської ради не вистачить компетентності, вони можуть звернутись до нас. Ми підкажемо. Хоча, боюсь, ми маємо справу не з вадами компетентності, а з відмиранням людяності. Дніпро – це не міська рада. Дніпро – це люди, що стоять навколо мене. І дніпряни, що прямо зараз боронять Україну у шанцях. Мітингувальники вимагають ініціювати вже на найближчій сесії внесення у бюджет Дніпра збільшення фінансування на підтримку Збройних сил України. Люди обурені тим, що місцеві обранці досі не прислухалися до їхніх вимог. Кошти у бюджеті знаходяться на чергову заміну нової бруківки, висадку тюльпанів та збільшення фінансування на реконструкцію Успенської площі, куди вже спрямували 500 000 000 гривень. Мільйони знаходяться на рекламу підконтрольних мерії ЗМІ та власне піар. Проте ніяк не на підтримку наших оборонців. Містяни вважають це неприпустимим. Люди висловлюють свою незгоду та протест з діями депутатів Дніпровської міськради, які спрямовують кошти платників податків за власним розсудом. Мене спонукало прийти сюди недостатність фінансування ЗСУ для міста, яке не є настільки прифронтовим, як Херсон, де мої рідні сидять під обстрілом, або Харків, де мої друзі сидять під обстрілом. Але прилітає у нас регулярно. І тюльпани захищають трохи гірше, ніж ППО, як показує практика. Тому я стою тут свій робочий день, втрачаючи гроші, які я могла б заробити, щоб міська рада нарешті спромоглася з моїх податків профінансувати захист нашого міста. Мені здається, кожен громадянин повинен перейматися подальшою долею свого міста. А зараз, коли у нас 122 кілометри до фронту, ми висаджуємо тюльпани, це якби дуже погана тенденція, зрозуміло. Не знаю, чи прийме, але якщо хоч трішки є сумління, я сподіваюся, що вони збільшать бюджет. Хоча б збільшать. 20% – це було б дуже добре. Я вже як півтора роки мобілізований, в мене відпустка, я прийшов підтримати своїх друзів, які волонтерять, які реально без популізму допомагають військовослужбовцям. Також підтримати рідних, які втратили своїх близьких на цій війні, або рідні, яких постраждали. Тому що кожного дня ідуть важкі бої, про це потрібно казати. Також всі розуміють, що є прильоти в Дніпрі і потрібно підтримувати захисників. З приводу того, як витрачається бюджет, дуже багато питань. Це питання потрібно виносити. Саме для цього, скажу так, небайдужі люди виходять і намагаються достучатися до нашої влади. Все ж таки, якщо вони люди, якщо в них є душа та серце, вони почують нас та збільшать фінансування. Я не корисний ідіот. Я не падаль, я дружина загиблого воїна. Чоловіка змогла поховати лише через 1 рік і 5 місяців. А саме тому, що не було дронів. У Дніпровської ТРО не було дронів, щоб підняти їх на позицію і подивитись, чи є тіла загиблих. Тому для мене дрони важливіше за квіти набагато. У мене навіть немає слів. Мені дуже боляче. Я не розумію, чому я стою саме тут, чому я під час війни повинна стояти і просити гроші на ЗСУ. Для мене це взагалі, я не розумію, я нічого не розумію. Поки тривав мітинг, жоден депутат, жоден чиновник Дніпровської міськради не вийшов до людей та не висловив свою позицію. Вимоги людей в черговий раз проігнорували. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини Д1.